Добрий день, шановні партнери. Сьогодні ми знаходимося на ділянках гібридизації компанії «Картал», Гайсинський район, Вінницька область. На цьому полі розміщений гібрид Дрівія, схема посіву 6 рядків мами, 2 рядка батька. Дане поле розміщено на крапельному зрошенні, як ви можете бачити. Система захисту повністю препаратом від компанії «Картал». На даному етапі ми проводимо видалення волоті на жіночих рослинах для того, щоб уникнути самозапильних рослин. Процес відбувається в даному господарстві повністю вручну, тому що механізовано цього зробити, на жаль, неможливо, враховуючи те, що тут поле розміщене на крапельному зрошенні. А скільки листочків ви видаляєте? Розкажіть детальніше про процес. Залежить від того, в якій фазі знаходиться сама волоть. Чим більше волоть виходить із листочків, тим менше витягується із волоттю листочків. Кожен листочок – це наша врожайність. На даній рослині, наприклад, над качаном ми маємо 1, 2, 3, 4 листки. Це є досить суперово, тому що ми розуміємо, що чим більше вегетативної мази, тим буде в нас кращий врожай. Дякую. На даному прикладі видалення волоті проведено ідеально. Волоть потрібно видалити до моменту, поки вона зацвіте. Це дуже важливо. Я перший раз бачу на поле, де вирощується насіннєва кукурудза, на крапельному зрошенні. Які переваги такого зрошення? Перше, те, що це економія води, тому що, як ви бачите, стрічка розложена прямо по міжряддю, і вся водичка, яка подається, безпосередньо йде до самої рослини. До корінця. Тому що коли при дощувальному зрошенні, при високих температурах йдуть втрати води при порівнянні до 20%. Другий момент, що завдяки крапельному зрошенню ми можемо паралельно проводити підживлення і вносити засоби захисту. А розкажіть по живленню, яке ви давали з крапельним зрошенням? На даному полі застосовували внесення м'ячної селітри, монофосфат калію і сульфат магнію. По азоту на даному полі вже внесено діючі речовини 140 кг на гектар. Препарат заводиться на спеціальну станцію, на фільтомати, розчиняється і через крапельку разом з водичкою подається під кожну рослинку. Як я вже говорив, схема посіву гібриду Дрівії, 6 рядків мами, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 2 рядка батьківської форми. На даний момент ми бачимо відкриття пиляків на батьківській формі. Достатньо пилку. І на материнській формі ми спостерігаємо вихід рилиць. Тому сподіваємося, що запилення тут буде на високому рівні і буде мати достатньо високий врожай. Як я вже наголошував, повна система захисту препаратами від компанії «Картал». Ґрунтовий препарат «Сутон» в нормі 3 літри на гектар і страховий препарат «Авіседа» 1,8 літра на гектар. Схема працює просто супер. Як ви можете спостерігати, на горизонті ми бачимо цілий каскад водоймищ. Це штучні водоймища, в яких накопичується вода. Потім насосом вода подається відстанню десь 3 км до басейна, який знаходиться в іншій частині поля. І вже з басейна через фільтомати подається у лефлети і з лефлетів у стрічку безпосередньо до рослин. Тож очікуємо гарних врожаїв і високої генетичної чистоти. Сьогодні ми знаходимося на ділянках гібридизації гібриду Деламер. Господарство по зернопродуктам ХП, Гайсинський район, Вінницька область. На даному полі дане поле розміщено на зрошенні, на дощувальному зрошенні, як ви можете бачити, дощувальну машину. На цьому етапі проводиться процес видалення волоті на жіночих рослинах механізовано. Що це означає? Спочатку кастраційна машина підрізає волоть і чекаємо 2-3 дні до виходу волоті на 2-3 см. Потім машинка заходить, міняє робочі органи на ножі на колеса і заходить з витягуванням волоті. Як це виглядає після машинки, можу вам показати на наступних ділянках. На цій ділянці поля ви вже бачите після проходження машинкою, яка витягнула волоть ролами. Як ми можемо спостерігати на даній рослині, ми маємо над качаном 3 листочки, що є досить непогано для гібридизації. На цьому полі використовується таке органічне добриво, тому ми можемо спостерігати, що рослини мають
здоровий вигляд, жодного дефіциту немає, тому сподіваємось на гарний врожай. Схема посіву гібриду Деламер 6 рядків мами. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 2 рядки батьківської форми. На цій ділянці вже відбулося 2 етапи видалення волоті. Перший зрізання ножами і другий витягування ролом. Можемо спостерігати досить високоякісне витягування, тому що ми не бачимо жодної волоті, тому можна вважати ефективність досить високою кастраційної машинки. На даній ділянці ви можете спостерігати видалення волоті кастраційною машиною Фрема виробництва Франція. Ось він до нас зараз наближається. Можемо побачити на власні очі, як відбувається безпосередньо сам процес механічного видалення волоті. Так виглядають материнські рослини після видалення волоті, після проходження кастраційною машиною. Досить якісно, волоть видалена максимально. І над качаном ми маємо 3,5 листки, що є досить добрим показником. Чекаємо на високоідентичну частоту.